Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Український інститут майбутнього проводить чергову прес-конференцію, присвячену результатам соціологічного опитування, яке провів Український інститут майбутнього спільно із компанією New Image Group. Тема нашого дослідження чергового – це, власне кажучи, оцінка міграційних процесів та настроїв в Україні. Ми розуміємо, наскільки це важлива тематика на сьогоднішній день. На жаль, вона мало досліджується. І тому ми прийняли рішення присвятити саме цій тематиці наше чергове дослідження. Почнемо з методології. Методологія – це онлайн-опитування 1200 респондентів по всій Україні. Опитування було проведено з 20 по 23 березня 2023 року. Похибка не перевищує 2,89%. Отже, почнемо із результатів самого опитування. Перше, ми запитали наявність серед найближчих родичів та друзів, знайомих, тих, хто виїхав за кордон після 24 лютого 2022 року. Серед найближчих родичів 37% заявили про те, що у них виїхав хтось із найближчих родичів, і 80% серед друзів і близьких. Ті, хто сказав, що серед родичів ніхто не виїжджав, це 61%, і 17% сказали, що серед друзів ніхто не виїжджав. Ну, не знаю, 2-3% відповідно, але це в межах похибки на цей момент. Основні причини виїзду найближчих родичів та друзів за кордон. В цілому через відсутність відчуття безпеки 58%, стільки ж це турбота про дітей та їхнє майбутнє. Підвищений рівень небезпеки 57%. Ну і далі, в принципі, йдуть уже вдвічі менше причини. Це втрата роботи 32%, втрата житла 20%, родичі поїхали та покликали мене 11%, люди втратили своє житло в неокупованих територіях 9%. Ну, але в цілому можемо говорити, що ключові причини, по яким люди виїжджали, це безпековий фактор і турбота про дітей. Тобто це ключові речі, які насправді стали причиною виїзду за кордон. І це для нас дуже важливо, тому що потім ми будемо говорити окремо про причини, по яких люди збираються або не збираються повертатися. Ставлення щодо необхідності повертатися українцям, які виїхали за кордон після 24 лютого. Це ми питаємо взагалі в цілому, як ви ставитесь до того, треба чи не треба повертатися. Значить, 10% говорить про те, що так, після закінчення війни та країна буде відбудована. Відразу після закінчення війни до відновлення країни 21%. Так, якщо немає загрози їхніх територій, 16%, і 46% говорить про те, що кожен вирішує для себе. Тобто в цілому можемо сказати, що половина населення говорить про те, що, ну, як ви вирішите, так і буде. Тут немає якоїсь такої от базової причини, що так, обов'язково потрібно повертатися, і ми повинні це робити. І тут ми переходимо до, напевне, найважливішого слайда цієї презентації. Це оцінка намірів найближчих родичів, підкреслюю, родичів, не друзів, а саме родичів, які виїхали з країни після 24 лютого щодо повернення до України. Тобто, чи ваші найближчі родичі збираються повертатися до України після закінчення війни. Тільки 36% однозначно говорить, що так, мої родичі будуть повертатися. Тобто, можемо сказати, що лише третина людей говорять про те, що так, найближчим часом я хотів би, щоб мої родичі прийняли рішення, точніше, що вони повернуться. 32% ще говорять про те, що можливо, якщо тут буде робота, то буде безпечно. Навряд чи вони повернуться, так як вони вже починають облаштовуватись на інших місцях, 14%, точно ні, 5%. Я сам до них поїду, якщо буде можливість, 3%. Тобто в цілому можемо говорити, що 22% однозначно вже говорить про те, що вони ні за яких обставин не повернуться, 10% говорить про те, що тяжко відповісти. Але я хотів би звернути вашу увагу на ті цифри перші, про які я говорив, що однозначно так повернемося і, можливо, якщо буде робота і буде безпечно. Звичайно, якщо сумувати, це буде 68%, і це, здається, насправді дуже непоганий результат. Але, насправді, на жаль, тут не можна плюсувати, і тут 1 плюс 1 не буде 2. В принципі, екстраполюючи ці цифри на
ситуацію в інших регіонах, де були подібні конфлікти, дивлячись на те, як насправді мислить населення, ми можемо говорити, що за оптимістичного сценарію, за самого оптимістичного сценарію, максимум 50% українців повернеться після цієї війни. Тобто в даному випадку за самих, і ще раз повторюся, оптимістичних моментів, лише половина з тих, хто виїхав за кордон. Знову ж таки, ми не маємо об'єктивної навіть цифри, скільки виїхало за кордон, але якщо виходити з цифри 7 мільйонів, то максимум 3,5 мільйони повернеться на територію України. І це при тому, якщо держава вже зараз почне робити певні рухи. На жаль, поки що про такі рухи взагалі мова не йде. Дещо інша цифра, дещо іншу цифру ми отримали в оцінці намірів друзів, знайомих, які виїхали за кордон щодо повернення України. Тут ситуація навіть гірша, ніж серед родичів, тому що тільки 29% говорять, що їхні друзі збираються повернутися після закінчення війни. Тобто це на 7% менше, ніж серед родичів. 44% вагається. Тобто в цілому сума нібито та ж сама, що й була б серед родичів, але серед тих, хто твердо має намір повернутися з-за кордону, в принципі цифра на 7% менша. Що іще раз підтверджує нашу гіпотезу про те, що за оптимістичного сценарія сюди повернеться лише, в принципі, приблизно половина від тих, хто виїхав зараз за кордон. Причини, які впливають на рішення людини повернутися до України. Перша і найважливіша річ – це родинні зв'язки. Тобто це насправді той момент, який найбільше притягує, або, скажімо так, є таким собі магнітом для того, щоб людина думала повертатися на територію України. В принципі, це з однієї сторони добре, але з іншої сторони, те, що ця річ є з таким відривом від всього іншого, говорить про те, що тут держава просто повинна була б зараз забезпечувати певні інші моменти, не тільки про родинні стосунки говорячи, для того, щоб люди почали задумуватись над тим, як їм повертатися за кордон. На другому місці звичний спосіб життя, звичне оточення. Ну, справді, багато хто не може прижитися на інших територіях, це 46%. Безпековий фактор 42%, тому безпека буде залишатися одним із найважливіших взагалі речей для того, щоб людина прийняла рішення повертатися чи не повертатися за кордон. І далі ми маємо наявність роботи 36%, патріотизм 32%, невдачі в облаштуванні за кордоном 27%, турбота про дітей, вони мають жити та навчатися в Україні лише 16%. Це насправді один із найболючіших, взагалі, одна з найболючіших цифр, які є в цьому дослідженні. І тут окремо хотілося б звернути увагу, протягом останніх двох тижнів в нашому інтернет-просторі, не тільки в політичному просторі, ми ведемо дуже багато дискусій про дисертацію нового міністра освіти. На жаль, в принципі, ми повинні були б дискутувати не тільки і не стільки про дисертацію нового міністра освіти, скільки про те, як цифру турбота про дітей, вони мають жити та навчатися в Україні, виросла із 16, бодай до 50%. На жаль, в принципі, ми ведемо дискусії про що завгодно, крім найважливішого. Причини, які впливають на рішення людини не повертатися. Ми окремо запитали про причини українців, чому вони не збираються повертатися на територію України. І тут ми маємо перше ключовий момент – 55% життєвої перспективи. Тобто серед тих, хто, чому люди не хочуть повертатися в Україну, більше половини населення не бачить життєвих перспектив тут. Відповідь на питання, що з цим робити, повинна давати держава. На жаль, я можу тільки повторитися про те, що на сьогоднішній момент, виходячи із класичного принципу останнього року «зараз не на часі», навіть такі примітивні бюрократичні речі, як створення координаційних рад з приводу того, як повертати людей в державу, або якихось інших речей, навіть цього нічого не робиться. Тобто, на жаль, в принципі, ця тема просто відкидається десь на маргінес і вважається, що ну якось то воно потім вирішиться, а зараз оця загальна фраза «не на часі», вона, на жаль, призводить до того, що ми втрачаємо дорогоцінний час в цьому питанні. На другому місці це безпека, ну це зрозуміло.
Третє – 48% наявність роботи. Тобто, фактично, це велика трійка, життєві перспективи, не бачу перспектив, не бачу факторів безпеки і не бачу можливості отримати тут роботу. Тобто, це при тому, що ми багато говоримо про відбудову, ми дуже багато говоримо про те, що там Україна отримає міфічних 700 мільярдів плана Маршалла і так далі, і так далі. Але ключова проблема в тому, що люди говорять, що ми не бачимо тут роботи. Якщо вони не бачать тут роботи, це означатиме, що вони просто сюди не будуть повертатися. Це при тому, що на відбудову, насправді, нам просто фізично не вистачатиме рук, і нам просто ніким буде відбудовувати країну після завершення війни, якщо все буде рухатись так, як воно рухається зараз. Далі йде турбота про дітей. Вони мають здобувати нормальну освіту 33%. Нагадаю, що, в принципі, тільки 16% вважає, що вони повинні вчитися в Україні. А 33% говорить про те, що ні, вони мають вчитися за кордоном, тому що наша освіта не адекватна для тих потреб чи тих бажань, які зараз бачать перед собою українці, які зараз виїхали за кордон. І тут, знову ж таки, привіт і Міністерство освіти, і Міністерство молоді, і, власне кажучи, нашій великій Фейсбук-спільноті, яка свариться про те... Ну, власне кажучи, хотілося б зупинитися ще на питанні відсутності боротьби з корупцією. 27%, тобто фактично третина людей говорить про те, що вони не хочуть повертатися в Україну саме через те, що тут є високий рівень корупції. І це насправді теж один із глобальних викликів, який буде стояти і надалі перед нами. Окремо хотів би звернути увагу вашу на... таке питання, яке ми задали, одне з найважливіших. Чи є у вас знайомі, друзі, колеги, чоловіки, з якими ви спілкувалися особисто? Тобто не знайомі ваших знайомих, а саме ті, з якими ви спілкувалися особисто, які після 24 лютого виїхали за кордон, але не мали на це законних причин та підстав. 21% сказали про те, що так, вони знають таких людей, 59% не знають. І в принципі, таких людей не було 59%. Що для нас тут важливо? Тобто, в принципі, серед цих 21%, які виїхали незаконно, ми запитали, як вони виїжджали незаконно. І тут є безумовний лідер. Це два перших місця по 23%. Це хабар і це через волонтерство. Тобто, на першому місці волонтерство і хабар. Третє, четверте, п'яте місце – це по 15-16%. Це оформлення інвалідності на себе, оформлення опіки за інвалідом родичем. І третій момент – це через студентські візи. Тому, власне кажучи, це топ-5 речей, які дозволяли, і, напевно, дозволяють до сьогоднішнього дня, чоловікам виїжджати за кордон. Але ще раз повторюся – по оцінках респондентів, кожен п'ятий сказав, що він знає людей, які чоловіків, які незаконно виїхали. Причому це не просто знає, а це близькі знайомі, з якими вони особисто спілкуються, які незаконно виїхали в цей період часу. Тому, очевидно, все ж таки, коли ми говоримо про майбутнє повернення людей, теж треба пам'ятати про цю цифру. Чи має український біженець, який зараз знаходиться за кордоном, допомагати Україні? Кожен вирішує сам 47%. Так, потрібно перевчисляти на потреби ЗСУ 28%. Так, потрібно допомагати родичам, знайомим, які залишились в Україні, 12%. Так, потрібно брати участь в мітингах, пікетах в Європі і так далі, 9%. І швидше ні, частина з них сама потрібна допомога, майже 4%. Але, повторюся, майже 50%, майже половина вважає, що кожен має вирішувати сам за себе. Також ми запитали спеціально, в принципі, скільки ви донатите, даєте пожертву в середньому за місяць, в середньому за місяць.
До 50 гривень – 11%. Найчастотніша відповідь – 16,5% говорить про те, що дають від 50 до 100 гривень на місяць. До 200 гривень – 11%. До 300 гривень – 10%. До 400 гривень – 5,2%. 400-500 гривень – 8,8%. До 1000 гривень – трошки більше 9%. До 2000 гривень 5,5%, ну і далі вже йдуть зовсім в мінімальних цифрах. І 18% не допомагають грошима протягом останніх 3 місяців. В принципі, насправді можемо сказати, що 80% населення так чи інакше, кожен за своїми можливостями, кожен за своїми фінансовими спроможностями допомагає українським збройним силам. Це, звичайно, це можемо говорити про те, що це величезна цифра і це величезна річ, яка справді об'єднує всіх українців. Тобто 80% населення фінансово старається допомагати Збройним силам України згідно до своїх можливостей. І це, звичайно, величезний позитивний результат. Це, власне кажучи, вся наша презентація. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, готові відповідати. Ну, я так розумію, що питань немає. Хотів би подякувати всім, хто дивився нашу трансляцію. Повний звіт про цю нашу соціологію можна побачити на сайті та на фейсбук-сторінці Українського інституту майбутнього. І, в принципі, ми продовжуємо робити наше соціологічне дослідження. Ще раз скажу, що Український інститут майбутнього прийняв принципове рішення, що станом на зараз ми не будемо задавати політичних питань, будемо задавати виключно соціальні питання, які можуть турбувати суспільство. Нагадаю, що минулого місяця ми робили наше соціологічне дослідження про психологічний стан українського суспільства, зараз про міграційні процеси та настрої, і далі будемо теж піднімати, власне, соціальні питання. Дуже хотілося б, щоб держава звертала увагу на подібні речі, але за результатами попереднього дослідження бачимо, що особливо українські чиновники живуть за принципом «це не на часі». На жаль. Дякую всім.